На Дніпропетровщині блискавка вбила селянина. Лихо сталося надвечір на одному з пасовищ Апостолівського району. На обгоріле тіло людини, яке лежало поблизу величезного дерева, випадково натрапили місцеві хлопчаки. Впізнавши в загиблому 61-річного дядька Василя, школярі зателефонували до поліції. Ретельно оглянувши місце пригоди та мерця, оперативники дійшли висновку. Розряд блискавки притягнув працюючий мобільний телефон. Мужчина пас коров в поле, разговаривал по мобильному телефону, начался дождь, он спрятался под деревом, и молния ударила прямо в него, в результате чего он скончался на месте. Предварительно открыто уголовное производство по признакам статьи 115 «Умышленное убийство», однако дополнительная правовая квалификация «Несчастный случай».